Отже, цими днями відбулось принаймні дві знакові події. Одна начебто містечкова і не мала б мати якогось великого резонансу загальноукраїнського, але вона є цікава тим, що за нею стоять доволі цікаві процеси, які зараз відбуваються в Україні. І саме тому ми на це звертаємо увагу. А саме мешканці Червонограда, ну хто не в курсі, це друге місто Львівської області за кількістю населення, виступили проти перейменування свого міста. І друга, уряд ухвалив рішення про вилучення з державного реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення пам'ятники російському письменнику Олександру Пушкіну, більшовицькому ватажку Миколі Щорсу, ну і іншим російським і радянським діячам рангом дрібнішим, ми їх не будемо перераховувати. І як одна, так і друга викликала збурення у соціальних мережах, які можна звести до одного: не віддамо наш Червоноград чи нашого Пушкіна, було й таке, чи нашу російську мову, написана між іншим чистенькою українською мовою, бо то є наше все. І що випливає, що, на жаль, усі ці питання залишаються доволі дискутивними, принаймні для частини наших співгромадян. Отже, мене звати Олександр Серцов, це мій канал «Свіжої історії». Говоримо про те сьогодні, як історія впливає на наше життя, позитивно чи негативно, і чи це дійсно наша історія. А мій співрозмовник, журналіст та блогер Остап Дроздов. Отже, Остап, мабуть, почнемо з Червонограду. А я зразу нагадаю для тих, хто не в курсі, Червоноград – це є місто, яке найпізніше війшло в склад України. Воно було включено, здається, в 1950-му чи 54-му році. В 50-му році, потім ще Крим був повернутий в Україну. От до того він перебував у складі Польщі який час. Ну, мав назву Кристинопіль, ну, начебто на честь дружини польського графа Потоцького, який мав величезні маєтності на Західній Україні, і він його назвав на честь, здається, своєї дружини Кристинопіль. І ось тепер постало питання про повернення, про зміну його назви, оскільки Червоноград – назва комуністична. Ну, в місті було проведено голосування в електронному вигляді, і більшість було, крім Кристинополя, було ще багато інших варіантів. І найбільше було голосів за те, щоб залишити, перейменувати Червоноград на місто Червоноград. Отже, чи буде це перейменування, по-твоєму, дійсно? Перепрошую. Я би не хотів взагалі говорити про конкретно Червоноград, чи про конкретно Орса, чи про конкретно Пушкіна, чи про конкретно пам'ятник Терешкові, чи ще там щось, ще там щось. Я би взагалі до цього всього підходив лише на рівні розмови про деколонізацію. Тому що все опирається саме в це. Готовність чи неготовність нашого суспільства все ж таки проводити оцю історичну, ментальну деколонізацію, бо якраз для мене війна ось це і означає. Для кого, звичайно, це не є питання сьогоднішнього дня, і багато людей взагалі на того так би махнули рукою, сказали би, ой Боже, знайшли про що говорити. Але для мене, як для людини такого більш візіонерського плану, все ж таки ось без деколонізації, в принципі, війна як така має дуже мало сенсу. І тут треба все ж таки сказати, що чим довше триває війна, чим люди затягнутіші більше от в ці лабети оцеї довгої війни, якоїсь такої навіть безпросвітної з точки зору багатьох людей,
ось наростає ота внутрішня якась агресія, чи внутрішня втома, чи внутрішнє отаке, знаєте, махання рукою на дійсно концептуальні речі, які ми підзагубили за ці два роки. А я тут мушу сказати дуже просту річ. А взагалі ця війна з історичної, з цивілізаційної точки зору, це і є подолання колонізації. І вона розрахована саме на те, що суспільство, яке є дуже зросійщене, дуже змоскалене, дуже травмоване 20-м сторіччям, окупаційним сторіччям, воно ось якось так дуже тяжко позбувається з того, що навіть на рівні звички заклалося в свідомість якраз колонізатором. А я хочу тут наголосити і дуже чітко це сказати, якраз колонізація і саме успішна колонізація. А ми маємо справу у випадку з більшовиками з вельми успішною колонізацією, яка, напевно, в теорії і в практиці колонізації посідає чільне місце, як віртуозно і дуже масштабно і всеобширно проведено. Так от, власне, подолання наслідків колонізації – це і є перша і основна базова, взагалі, от підвалина війни. І якраз успішна колонізація якраз в тому і полягає, що народ колонізований, він все насаджене, все привнесене колонізатором, сприймає як своєрідне. От в цьому суть колонізації. Мета колонізатора, аби колонізований пізніше захищав надбання часів колонізації. Тому що звиклося, тому що вже діти народилися в умовах колонізації, тому що вже внуки народилися в умовах колонізації, їх ні Щорс, ні Пушкін, ні Червоноград, ні Терешкова ніяким чином не пече, тому що це вже прийшло з моменту їхнього народження, а отже ця дійсність для них уже є рідною. От в цьому і суть колонізації. Тут якраз треба визнати, на превеликий жаль, що дійсно ми маємо справу зараз з надзвичайно вдалою результатом, надзвичайно вдалої, абсолютно на всіх рівнях, на всіх щаблях суспільної свідомості, от результат колонізації, коли колонізований народ, все колонізоване або більшість із того, що колонізатором було привнесено через репресії, через тоталітарний спосіб, через винищення питомого, автентичного українського і заміни його на сурогат, оцей колонізаторський. От все те зараз народ сприймає як своєрідне. І якщо ви запитаєте, чи, умовно кажучи, назва Червоноград є рідною для червоноградців, то вони скажуть так. Вони не збрешуть. Це дійсно їхня рідня назва, тому що хто народився після того 54-го, чи коли там було це перейменування з Кристинополя, той дійсно народився в Червонограді. Отже, рідний. Якщо ви запитаєте, чи є рідною російська мова, яка була привнесена тут на штиках, на розстріляному відродженні, на Голодоморі, на примусовій росіянізації, примусовій, безальтернативній, то, звичайно, відповідь буде так, і вона буде щирою. Так, це дійсно рідна мова колонізованого народу, насаджена, яка стала рідною. Чи Пушкін, чи Щорс, і все за списком. Ось це все якраз і є зараз результатом цієї успішної колонізації, коли колонізований сприймає все насаджене і привнесене як своєрідне, а отже буде, звичайно, виходити з зони комфорту, опиратися, нервуватися, дратуватися, коли йому на це будуть вказувати, або ще, як в випадку з декомунізацією, а це є державна програма, це державна стратегія декомунізації, прийнята ще кілька років тому, ще до вторгнення. Звичайно, це буде викликати, знаєте, такі неприємні відчуття. Але цю розмову все одно треба проводити, бо в кінцевому результаті ми все одно прийдемо до того. Бо якраз війна – це і є виривання, як то кажуть, з м'ясом і з кров'ю, з оцієї колонізації, яка в себе включає абсолютно всі щаблі. Це не тільки територіальна претензія за гарництво. Це, власне, є оце інтелектуальне, історичне, на рівні мислення, на рівні звичок, на рівні того, що вже стало рідним,
ось робота з цими проросійськими, російськими наростами. Ось це якраз ми бачимо, я принаймні бачу. Дуже сумно це виглядає, дуже сумно, тому що недалеко не вся частина суспільства розуміє от важливість цих всіх процесів. Ну, але це такий історичний поступ, тому що, знаєте, колонізовували нас 300 років. Ну, а деколонізацію ми проводимо, це тільки почали. Тому, як то кажуть, нас ще все попереду. Остап, я трошки переб'ю, тому що якщо ти сказав, що назва Червоноград для них є рідна, то ну, це не в плані реклами, тобто вони мені за нічого не платили, але чомусь вони свою торгову марку хліба, яку я бачу регулярно в магазині, навіть деколи можу купувати, назвали Кристинопільський, а не Червоноградський чомусь. Ну, бо дуже гарно звучить, і це так звучить. Ну, то добре, для мене взагалі питання з цим нема. Гарна назва, стара назва. Чому там проблема? Проблема, власне, в неготовності долати наслідки колонізації, глибоко в це входити, тому що це є комуністична назва. Ну, не винен колір, що він червоний. Ну, в мене того худі не є червоне, ну, таке помаранчеве. Помаранчеве. Ну, тобто, не винен колір, що він червоний. Але в даному випадку це ж не про колір справа. Це ж була комуністична назва. А комуністичний режим якраз цей колір вже так спохабив, я так думаю, вже, знаєте, років на 300 вперед. Вже червоний колір буде асоціюватися з оцим серп молот і Ленін, Сталін, і оцей більшовицькі червоні знамена. Тому тут, ну, це якась від неосвіченості, ну, це дуже печально мені все на це дивитися, тому що дійсно звичка. Ну, люди ходили все життя по прищорса. Я й сам, коли з етерів завжди вночі навіть йшов на поїзд нічний до Львова, то все йдеш там на вокзал, попри того щорса. Ну, стоїть, то що ж і стоїть. Ну, і він багатьом подобається, тому що, ну, добре, вдало зроблений пам'ятник, він гарно зроблений, видовищний. Люди до цього підходять швидше естетично, а не ідеологічно. Їм просто жалко, коли зріжуть гарний пам'ятник. Але я тут хочу, перепрошую, сказати, що в часи Третього Рейху пам'ятники Гітлеру були теж дуже майстерно зроблені і відлиті. Вони взагалі були шикарно зроблені, прям ні одної зазубринки. Ну так що? Ну так пам'ятники Леніна і Сталіну, радянські, які в 91-му році Галичина позбивала, ну теж, знаєте, не двома лівими руками робилися. Тут не в естетиці справа, бо от пам'ятник. Тут справа просто в символіці, що він означає і кому він поставлений. Ну і до цього треба так підходити. Ну, тут це впирається в освіченість, бажання пізнавати от якусь ширшу картину історії, свою національну історію, воскрешати національну пам'ять, дивитися на все, що тебе оточує, крізь оптику національного українського. Ось це відбивалося. Колонізатор це і робив, аби не було цієї оптики. Ось йому вдалося. Йому вдалося на всіх рівнях, тепер от тільки цим можна все пояснити. Остап, от то, що я бачив в тих всіх срачах у Фейсбуку, що не чіпайте нашого, ну те, я казав, чи Червонограда, чи нашого Пушкіна, і так далі, і що, мовляв, ви більшовики, ніде у світі і нічого не перейменовують. Хоча, знову ж таки, я от зараз тут згадав, нещодавно було засідання Великої Двадцятки, 20 економічно найпотужніших країн світу, і президент Індії поставив перед собою табличку, на якій було замість Індії написано Бхарат. Тобто найбільша країна світу за населенням перейменовується, бере нову назву, чи вона стару назву повертає, тому що Індія – це колоніальна назва. А що нам бракує? Тому що перейменувати країну – це, перепрошую, це не пам'ятник знести. А то не ставиться питання країною перейменовувати. Ну давайте, що вернемося до витоків. Ну і чому б нам не вернути всі радянські назви, всю радянську топоніміку, до якої люди, в принципі, звикли. Що? Ну, у нас вулиця, що Леніна і цього, і Маркса у Львові хіба не було? Ну, та була до 91-го року, ну та й все. Навіть Леніна.
Освіченість. Все опирається в освіченість. Треба просто чуть погуглити, хто має мало мозгів. Або просто послухати істориків, розумних людей, які трошки розкажуть історію походжень, їхніх міст, назв і так далі. Це все опирається. Це ж такі прості речі. Ну, що мені здається, тут я не знаю, що тут порадити. Але якби це говорили якісь, ну, малограмотні люди, я би це зрозумів. Але тут за пам'ятник Пушкіну вступається екс-народний депутат Артур Білоус, який починає на пам'ять розказувати, який Пушкін був українолюб, і що він зовсім імперець. Ну, знову ж таки, я розумію, тут якби тут не люди, от знову ж таки, оці пушкіністи, булгаковці, вони керуються чим? Ну, от Пушкін – це надбання світової, не російської, світової там культури, історії і так далі. Нічого не маю проти. Ну, наприклад, Байрон або Оскар Уайльд. Є надбанням світової історії? Є. Що, погані писав твори? Всі вивчають цьому світі. Скільки пам'ятників Байрону і Оскару Уайльду є в українських містах? Ну, я не знаю жодного. От, я ставлю питання. Наприклад, ну та пам'ятник до любові, до поезії не має жодного відношення. Хто любить собі сильно там тих авторів вдома, має можливість собі взяти плед, сісти собі до канапи, включити собі якийсь, розумієте, камін розпалити, взяти собі келих вина, томик Пушкіна і довгими холодними вечорами почитати свою улюблену поезію. Хто забороняє? Кому подобається, наприклад, Міцкевич? Прошу собі, можна Міцкевича. Кому подобається Поль Верлен і Артюр Рембо? Прошу дуже, вон томік французьких кінець 19 століття авторів. Ну, нема питання. Тут питання в тому, що символізує саме Пушкін. І чому не випадково саме погруддя Пушкіна стоїть у майже у більшості посольств Російської Федерації по всьому світу? Як не десь в дворі, то в хольні посольства або в приміщенні. От дивися, про погруддя Пушкіна, про погруддя Пушкіна і пам'ятники Пушкіну в світі. Знайшов я вчора інформацію, що дійсно у Мадриді є пам'ятник Пушкіну. Ну, я так подумав, ну, може, там мадридці за свої гроші самі поставили той пам'ятник. Ну, так виглядає. Беру, шукаю. Виявляється, ні, що якомусь там 70-якомусь році уряд міста Москва зробив обмін. Подарунок. Подарунок. Ми вам Пушкіна, ви нам Сервантеса. От Пушкіним та іншими російськими промоутами Російської імперії, то Росія маркує свій простір. Тому що, умовно кажучи, ну кому потрібні там пам'ятники російським письменникам не в Росії? Ну от кожна нація має свій пантеон. Ну от поляки свій, там українці свій, чехи свій, французи свій. Ну вони ж не носяться по всьому світу своїми пам'ятниками. Чому так залежить в іншій незалежній державі всюди тикати своїх культурних діячів, які безумовно могли бути і великими, і геніальними, і талановитими, і так далі? Це таке саме, якби Україна от ходила би з Лесею Українкою, з Ольгою Кобилянською, з Хоткевичем і з Іваном Франком по всьому світі і всюди ставила їх, розумієте, тому що бо що? Бо теж світова спадщина. Тут справа якраз в маркерності саме цих постатей. Для Росії, яка не розцінює Україну як незалежний культурний гуманітарний простір, а як частину своєї колонії далі, вона повинна маркувати своїм великоруським мистецтвом, культурою. Оце все малоруське. І це от такий є сенс в тих пам'ятниках. Вони можуть бути прекрасно зроблені з скульптурної точки зору, мати гарну естетику і взагалі нічого поганого пам'ятники в принципі за собою не несуть, скаже кожна нормальна людина. Ну але пам'ятник Пушкіну є логічним в Росії, тому що Пушкін – це російський поет, прошу дуже. Ну все. Ну це якась для мене банальна, прямо текстова
прямолінійна розмова, яка, в принципі, ну, не мала би точитися, тим паче на другому-третьому році Великої війни, саме з цією імперією, яка своїх Пушкінів розносить по всьому світу як знак своєї імперської величі. Оця шовіністична імперськість, яка зараз вбиває нас, от в такий спосіб самостверджується культурно. Це є якраз насліддя колонізаторів. Я якраз тому це все об'єднав в одну тему – деколонізація. Хто хоче мати гарні знання з світової поезії, той все одно прийде там і в тому числі і через Пушкіна, і через інших народів, інших видатних поетів. Ну, але за цим немає ідеології. Затим немає ідеології. У випадку з Пушкіном є ідеологія. Тому що це є маркування простору, колонізованого простору, колонізатором. Тому що він, ну, навряд чи хтось в Африці, розумієте, в країні Уганда, буде тішитися з пам'ятника Пушкіну, розумієте, в якійсь там столиці, навіть не знаю, як там столиця в тій країні Уганда. Ну, для прикладу. Тому ну, в Ефіопії це все ідеологічно. Остап, в Ефіопії будуть тішитись? Прошу? В Ефіопії будуть тішитись? Ну, та, ну, то хай тішаться. Ну, нічого немає проти, але на них не напала, напевно, Росія і не нападе. Ну, то їхній... Я так думаю, так? Їхній земляк. О, але і інше, що друге, я з того виношу, що, мовляв, це не на час, бо, мовляв, в нас війна. Нам треба купувати зброю, нам треба озброювати армію, тут ми замість того, ну, зносимо пам'ятники. Хоча знос пам'ятника Терешковій, ну, добре знаючи цей пам'ятник, ну, я не думаю, що це були якісь такі аж такі витрати, які б врятували армію. Ой, Боже, що там зносити, Господи? Взяв кран, спиляв болгаркою, відвіз якийсь музей, так по всьому, там, соцреалізму чи когось, так по всьому, Боже, півгодини роботи. Ну, я думаю, але я думаю, чи вони потрібні в тому музеї в такій кількості, 20 Терешкових, 100 Леніних. Навіщо вам такі висновки? Ну, стосовно не на часі. Я якраз навпаки завжди стояв на позиції. Якраз тому, що війна, треба це робити. От я не розумію тої позиції. Давайте не будемо проводити деколонізації в умовах з імперським нападником, от в умовах війни з ним, тому що, якраз тому що війна, і потрібно під час війни і приурочено до війни очищувати свою землю, свою історію, свою пам'ять, свою культуру від усіх цих привнесених насильно ідеологічних маркерів нашого ворога. Ну, якраз тому що війна. Може, якби не було війни, то він би собі стояв досі. Ну, умовно кажучи, ну кому було б до того діло? Не поставало би питання, тому що є мирне, типу, мирне співіснування там. А тут, в даному випадку, якраз тому, що війна, потрібно якраз цю деколонізацію проводити. І я з такого погляду якраз і на це все не дивлюся. Тут я не знаю, ким треба бути, щоб якраз в час війни війною пояснювати не роботу з усім тим, з усією спадщиною росіянізації, з російщення, яка якраз лягла в основу війни. Ну, тобто це є робота, власне, з причинами. Бо якраз от не робота з причинами постійно от відтерміновувала оцю нашу цивілізаційну катастрофу, в якій ми зараз є. Якраз тому, що ми з цим не працювалося. Не, інші країни, зокрема країни Балтії, з цим працювали. Інші країни соціалістичного табору, теж червоного, комунізованого, з цим працювали, долали оцю всю радянізацію, росіянізацію. Нас це не робилося, власне кажучи, якраз тому, що війна, ну то треба якраз це робити. Бо це все дуже явно і ясно. Добре, але що робити з тими людьми? Тобто, нічого. Ці українці, часто ще не такі старі, як я підозрюю, ну, до яких це ніяк не доходить. Ну, ми не можемо до них вживати якихось таких... Тут питання дуже просте. Де, от, колонізованих
колонізованих ніхто не повинен питати, чи хочуть вони деколонізовуватись. Оце є перший принцип деколонізації. Це є лише державною політикою. Це є національною ідеєю і державною стратегією. Це держава має робити. Вона не повинна опиратися на велику там масу, власне, от носіїв колонізованої свідомості, аби їх не турбувати, аби їм не створювати незручностей, що вони бідні там нерви свої не тратили, не нервувалися і так далі. Тут все абсолютно це прибирається в бік. Держава, якщо вона є національна, вона просто має візію своєї і візію свого майбутнього. І в ній деколонізація є у фундаменті. Тому вона не питає, не заграє з цим населенням. Це ж ми повторюємо давню стару історію. Чому при момент смерті Радянського Союзу, падіння цього монстру червоного більшовицького в 91-му році, разом з ним мала от вмерти, відійти в минуле, ну, ось така ідентичність, як совєтський чоловік. От чому він відійшов в Польщі? Бо були совєтські поляки, оті радянізовані, в Чехії, в країнах Балтії, в інших республіках, навіть СССР, які швидше пішли вперед. В країнах, я вже згадував про це, соцтабору. Чому там от відійшло в минуле оця ідентичність совєтський чоловік? А тут на нього хухали, дмухали. 30 років нема вже Союзу. Нема Союзу. Нема вже такого утворення. А совєтський чоловік, який пам'ятає, ностальгує, там кінчає на це радянське, там він дуже згадує. От він досі є. Якраз тому, що не було державної політики, а загравалося навпаки, загравалося до цього так званого ватного, проросійського сегменту, його обходжувалося весь сервіс держави, медіа, культура, телевізор, музичка, це було спрямовано на задоволення запитів совєтського, а у нас його назвали постсовєтського чоловіка. Ну то якраз зараз треба просто це вже припиняти і не питати, хочуть вони, не хочуть. Ну, у нас, ну, слухайте, на момент війни було, якщо я не помиляюся, мало не скільки там 12 чи 15% людей, які взагалі вважали Сталіна видатним лідером там і державним діячем не в 20-му сторіччі. Ну то що ми на тих людей маємо зараз ще зважати і так до них, знаєте, з повагою ставитися, до тих неосталіністів недобитих, що вони вже здохли к єбеням собачим. Ну як це має бути? Має бути тільки державна політика. Все. Ніхто не має нікого питати. Я ж кажу, люди, які не дійшли до усвідомлення своєї, власне, колонізованості, це сприймають як природній свій стан, органічний, бути колонізованим. Тобто бути носієм всього привнесеного ворогом. Носієм ворожої мови, ворожого наративу історичній пам'яті, ворожої культури, ворожих медій. Зараз у сучасному світі це цифрових медій, Ютуба і так далі. Ну то прошу дуже, будьте собі, але на них зважати, от їх обслуговувати, дбати про їхній комфорт. Ну ви знаєте, то проти себе не поважати якраз тому, що війна. Для мене це все дуже однозначно. Тобто, щось таке розуміється. Ти вважаєш, що бажання особистого комфорту – це єдине, що ними рухає? Так. Це є, власне, оцей психологічний, ну, не єдине, але це дуже такий тонкий психологічний момент виходу зі свого тіла. От для цього потрібні зусилля. Українці ж всі фактично пережили той самий ось більшовицький барак. От ми всі були в цьому гетто. Ну, але хтось в 91-му році, коли побачив синьо-жовтий прапор, плакав. Розумієте, плакав від щастя, що побачив той прапор на флагштоці, а хтось плював. І це були мешканці, сусіди навіть. Тобто це все ж таки є психологічна отака ознака людини, якоїсь гнучкої, мобільної до історії, до сучасності. Ось іти в ногу з часом, іти за реальністю, іти в майбутнє просто банально, а не жити в тому триколорному або однокольорному червоному минулому. Оце є психологічна межа.
Ось люди, які все ж таки працюють собою, щось собою роблять, читають, дізнаються, дивляться, озираються навколо, пізнають країну, в якій вони багато хто просто випадково опинився 24 серпня 91 року, і вона виявилася Україною, аж раптом. Ну, це все питання, от все полягає в цю от психологічну таку, такий протест, психологічний протест, от вийти за рамки своєї сконструйованої більшовиками псевдоособистості, коли підмінили все, забрали рідну мову, сунули язик, забрали рідну культуру, ще в 30-х років сунули совєтську культуру, забрали рідну пам'ять, знищили, розстріляли, сунули совєтське трактування всього, чим була і війна, і до війни, і після. Тому, власне кажучи, це є, власне, цей дискомфорт, він, ну, це є розкіш для інтелектуальних людей, які, ну, всі ми покусані 20-м сторіччям, здебільшого таке населення є, ну, так по факту. Ну, але все ж таки це треба долати, і інші народи це подолали, і зараз в прекрасних умовах собі живуть, маючи свої національні держави. Нам теж це треба робити, не зважаючи на там тих, хто готовий, не готовий, там дуже затримався в минулому, там засидівся, припаявся до нього. Ну, то що зробиш? Остап, але от повертаючись до того пам'ятника Терешковій, а я, ти сказав, що бажання комфорту, я не зовсім розумію, який комфорт він створював. Ну, просто стоять в скверику, в принципі, непоганому скверику, стоять три металеві палки. Ну, так. І до них причіплена якась безстатева. Ну, от проста, особа. От проста тьотя, якась тьотя Мотя, як я зараз часто буду говорити, от вона що тобі скаже? Вона скаже, ну, так, ну, стояв собі, та й стояло, ну, йолки-палки. Ну, файне стояло, файне. Якась женщина там в космосі, там, скафандрі, ну, таке космічне, ну, таке щось цікаве, ну, от, щось було на що подивитися, ну, такий скверик був, ну, це і оце мислення просто таке споживацьке, просторове мислення, взагалі, без розуміння, що це, для кого, чому, ну, на таке звертати увагу, ну, слухайте, ну, ми ж, якби, все-таки, якісь культурні, інтелектуальні, цілісні люди, ви мали взагалі навіть на таке не звертати. Що там навіть люди не ходили ніколи біля того пам'ятника. Ну і власне. Ну спиляли та й спиляли, то і не щось нове поставлять. А не буде нове, ну то посіють там, розумієте, гвоздики, та й на весну зійдуть, і буде дуже гарно. Господи Боже. Що там? То і клумби 2 метри. Отже, на завершення, от пригадуючи оцю всю історію з перейменуванням Червонограда, а в нас потім перейменували Горішні Плавні, Варяж, Звягель. Теж були крики спочатку. І що? Ну, от, власне, я кажу, і що? Тут я ж кажу, коли оце питати людей, які не вникають, то вони вам таке наголосують. Ну, це знову ж таки, це загравання до якоїсь неосвіченої частини, але дуже діяльної, яка нічого не хоче міняти, яка все позвикла і так далі, і так далі. Ну, я ще раз стою на позиції, що це повинна робити все ж таки державна влада як частиною своєї державної політики, державної стратегії. Звичайно, це треба супроводжувати кампанією, і це, ну, яку ви кампанію очікуєте від тих нащадків піонерів. Про що ви говорите? Тому, ну, тут крім сорому я нічого не можу сказати, тому що, ну, здавалось би, вже Галичина, вже Львівська область, вже би трошки могли там почитати. Це ще, це такий дзвіночок, це дуже, дуже добрий насправді привід от задуматися про те, що там вимагати від совєтських людей, ну, там десь, грубо кажучи, десь на півдні чи на сході, ну, де ви розумієте, той каток, як проїхався більшовицький, що то нічого не встало після нього. Ну то що від них вимагати, якщо тут ще треба людям пояснювати, щось там, щось розказувати про очевидні речі. Ну, тут не початий край роботи. От не початий край роботи, тому що дуже успішною була от колонізація. 200-300 років працювали, не покладаючи рук, повсякденно. Забирали в людей все рідне, прив'язали нерідне
і нерідне стало рідним, і тепер уже і фіг розбереш. От в такому і живемо, це дуже глибинні процеси, до них треба підходити, ну, все ж таки дуже стратегічно і глибинно. Тобто, якщо на завершення, що є українці, яким сподобалось бути рабами. Яким так? Що? Подобалось бути рабами. Ну, знову ж таки, подобалось, не подобалося. Дуже багато рабів навіть не усвідомлюють того і не усвідомлювали. Звідки взагалі совєтські ностальжі? От все совєтське ностальжі базується на бездіяльності. От їм дуже подобається, вони просто мріють про той час, коли вони ніщо не вирішували. От партія дала роботу, дала. Вивчила безкоштовно, вивчила, і поховає безкоштовно, дала перше робоче місце прекрасно, квартиру дала. Твоє діло просто тихонько бути. Бути ніким. От все, що вимагалося, це бути ніким. І дуже багато людей на це дуже щиро погодилося, тому що щоб бути кимось, щоб бути особистістю, зрештою, щоб бути носієм національної ідентичності, то треба, власне, бути кимось. А бути ніким – це найпростіше, що плебсу вдається. А бути ніким. От поїсти, поржати, в туалет сходити і там порозважатися, і попити. Ну і все. Тому от звідси те ностальгія якраз за своєю власною бездіяльністю – це є ностальгія за відсутністю себе, по великому рахунку. А зараз це час особистості, час людей, які, ну, проявляють себе. І якраз це дуже багатьом не під силу і от не по плечу. Так, на жаль. На жаль. Отже, Остап, я дякую тобі за цю розмову. Я бачу, що ця тема ще буде якийсь час актуальний, поки принаймні оця хвиля, принаймні поки не завершиться, принаймні хвиля ця перейменування, буду сподіватися, що вона все ж таки принаймні в наступному році завершиться. І з пам'ятниками так само, у Львові принаймні, я ж не знаю, як у нас сюди залишилися такі пам'ятники. Отже, це був Остап Дроздов. Дякую. Підписуйтесь на мій канал, на канал Остапа Дроздова. І все буде Україна. Дякую.